Zobacz. Witajcie, witajcie, kochani moi, lubi przyjacieli. Serdecznie zapraszam was na mój kanał. Mukbang Mariusz i Jurek je. Jem, Jesz, da. jem, Rzeczy jemu i mi. Smacznego, kochani moi. Kto teraz z nami będzie jadł obiadek? 13:58. My o 14 tak jemy obiadek. Dzisiaj na czas, kochani moi. Прийшлися з міста, ми далі були як центр міста, десь і знаходилися, але дуже все тіше, купили ми все, що нам треба було. Новий кран за 75 злотих, не за дорого, не за мало, кохані мої, акурат. Теж до мушлі тен венджи купили ми новий, слухавка нова була до того. До спучки, я мовив, до мушлі, але то є теж і до мушлі, бо то самі мушляні. Так, вяден, ну, але люди можуть не вірити, що то є спучка. Бо спучка до Шуцького теж. Ну, може бути, є ще якась спучка. Кохані мої, так в Беті же венджик, там від мушлі, від спучки йде. Юрик, вдалося йому то все перекрентити, замонтувати. Я є дуже йому вдячна. Тішися, бачу, як спіте. Ти грисик, як вайде спі. Очі завтра на сезон то спі. А где есть наш Латик? А Латик тут и спи. А тут и Лада спи. Тут и Тигрисёнок спи, слышишь его на гривом. Так и живем, кохані мои. Мирно, спокойно, угодово. И то найважніше, чтобы был в дому милый спокой. Чтобы дети тешилися життям, тешилися своими забавками. Бавилися, щоб не вистрашувалися і так далі. Я, кохані мої, такі огурочки робила консервові, малосольні, як собі кстати, 15 хвилин. Додавала трошечки чоску, коперку, олею, оцту трошечки, цукер, соль. Не знаю, які вийшли ті огурочки. Добре, бо відео, що ти всі поїд момент. Є теж цукінію печену. Та цукінія печена, зверчка, помідорик і сир. В середку сир вкладала військи. Так же є теж. Що ти, спадло тобі це чи що? Не, то там ти шукаєш. Кохані мої, так же все нам все вдало. Кран купили ми, вручили ми, обядок зробили, нам щось шибко зімнячки обрала. Ну і тут життя вам милого дня, кохані мої. Дзінькую вам за то, що пишете добрі коментарі. Це все дзінькую вам, любі. Хто направді життєвий для нас. Був такий один Кристина, ні, не Кристина, якось інше ім'я, я вже запам'ятала. Мовила тобі, хто то писав, ти не запам'ятав, хто то писав. Вже круткі спуденки під кошульки. Він дуже ма під кошулик. От бачите, він навіть під кошульку в тій хвилі ма під кошулю. Він так заклада. Йому зімно, кохані мої. Він і вдома кладі селятим під ковдру в теплу спі. Він мовить, що йому зімно. Він ніде не любив і не любив крутких споденок, круткі подкошульки. Він ходив в крутких подкошульках не раз. Але він любив отак кошульці ходять, от, в таких вістьових споднях ходять, кохані мої. Ні, ще б він ніде не загоронцю. Так, і він йому не загоронцю, так же йому добре так. Мислите, що я йому не пропонувала, я теж йому пропонувала юж, бо були ми в тім склепі вживання тюхи, він мені сукні купляв, сукенки, я повідала, може, якісь там споденки підбіжемо тобі, приміжеш. Він не хотів, кохані мої, він не любив. І жартує, що у нього кшиві ноги. Так же, кохані мої, тут я акурат, ну, пані хотіла добре дорадити, я теж вім, що на лято найліпі, крутки споденки, але повім вам щиро, що мій сину коханий Вікторусь теж не забарзо любить крутки споденки. Допіру зараз почав ходити. В дитинстві, овшим, ходив, бо я закладала, то ходив. І любив навіть закладати. Але зараз довгий час він в дресах ходить, біга. Має літні дреси і біга. Тінюткі такі скарпетечки. Так же, кохані мої, а спі навіть в шкарпетках. Зараз він зачав здіймовить шкарпетки, але не завжди. Так же, кохані мої, кожен має своє призвичаєння, своє успособлення. Ну і любить так попросту, кохані мої. Ми мами ружні, густи на всіско, і вибори ружні мами. Ну, дійсно, яйко ті таке зробила, як ти любиш, жадки. Розлетілося. Я такого не забарзо люблю.
Ядлом, але ні. У нас так в школі кидись здавали, в училище, як я вчила на учителя, кохані мої, в училище педагогічнім, то теж такі садзоні яйка смажем. Вже жутко таке жадке, кохані мої. Ну, я собі отак трошки те яйко смажую. Ну, а цукіні я спеціально чимала для нього теж, аби он теж спробував. Печена цукінія, то з нашого огрудечка. І то його насіна. Юрик купив такі насіна, посадив сам там цукінії, сам плевів, ходив коло тої цукінії. І вона зароділа нам на славу. Але хтось уж нам одну дуже цукінію зервав, мовив Юрик, уж тої цукінії нема. Або той Петр, що там ходить, робить тому пану, або той пан, ну ні, ніх на здоров'я їм іде, хто би їм не з'яв. Аби обичі косі не зіпсула їм. Дякую за увагу, цалуски, до побачення, па-па-па.